ногом рухає. Та я згори, мені легше. Має бути українцем. Бачу. Та сука, скільки я разів по ньому попав? Хто дивився? Я йому дав. Я йому дав. Можеш підняти? Я йому, блядь, патронів, напевно, 5 засадив, точно. А що, не підніму? Я пам'ятаю. Останній ворог перед. А, ні, перед. Ще два. Блядь, я йому там дві кулі, дядя. Хороший. Я йому дві кулі дав, скоряка, йди. Да, да. Ну, як джибл. Він був за заборчиком, тебе там в прицілі з боку і так накрутка. Лежала б на лоті, він пробув. От, за заборчиком, за заборчиком, за заборчиком. Блядь, все срати. Ну, срати. Это Саня, да? Нет, я убавился. А было бы что-то. Вон спина, спина. Чинуши, чинуши для тебя. Вон сюда. Убей его. Подумай, быть крайним, девчата! Ну ты, чё? И там сегодня победа четвёртая, да? Да.